Нарешті в селі Яблунівка, що на Хущині, офіційно був відкритий новий дитячий садочок. Будівництво цього об'єкту тривало дуже довгий період, але лише тепер вдалося запустити його повноцінну роботу. 40 дітей з Яблунівки забезпечені дуже сучасним, красивим комплексом для того, щоб рости тут, розвиватися разом зі своїми вихователями. Тобто це дуже важлива справа. Насправді зараз міжнавчальний період, він наповнений справами у нас, тому що дуже йде багато реконструкцій, ремонтів, будуються нові, в тому числі, школи. Плануємо зараз вже і дуже активно працюємо над планами вже на 22-й рік. І велике будівництво що 21-го року, що і 22-го зорієнтовано в тому числі на освітні заклади. Тому величезна увага президента цьому приділена. Як на мене, це мрія працювати в такому садочку, а те, що саме в Яблунівці не вистачає кадрів, це зовсім тимчасове явище, тому що ті люди, які зараз навчаються за відповідним фахом на вихователя, їм ще треба трошки довчитися, щоб отримати вищу освіту. І, власне, оце зараз вийшла така ситуація. Але ми шукаємо вихід, щоб за законом влаштувати їх сюди, щоб вони могли одночасно і довчитися в університеті, і працювати з дітьми. За словами першого заступника голови Закарпатської ОДА Мирослава Білецького, вирішення цього освітнього питання було принциповим. Адже відкриття нового садочка – це перспектива розвитку освітньої інфраструктури. І сьогодні приємно, що це свято завітало до Яблунівки, мешканці якої вже давно чекали на завершення будівництва.